Протягом 2 днів у Сумському манежі тривав чемпіонат України з легкої атлетики у приміщенні серед юніорів. У перший день змагань атлети Сумщини здобули 2 золоті та 4 бронзові медалі. Сьогодні золоту медаль в скарбничку збірної додав Ярослав Демченко, цього разу у бігові на 200 метрів. За останніми стартами чемпіонату спостерігав наш Олександр Качанов. 2 сумчан вийшли на старт у бігові на 3000 метрів. Це Олександр Штепний та Кирило Юрченко. Скласти конкуренцію суперникам в боротьбі за місце на п'єдесталі пошани сумчани не змогли. Кирило фінішував 6-м, Олександр показав 17-й час на фініші. Закривали 2-й змагальний день і чемпіонат в цілому естафетами. Змагались спортсмени на дистанції 4 по 200 метрів. У юніорах сумська четвірка Катерина Статник, Анна Цибульник, Анна Мельник та Вікторія Луніка у своєму забігу фінішну стрічку перетнули 2-ми. А у підсумковому протоколі сумський квартет на 4-му місці. Команді Львівщини, яка здобула бронзу, наші дівчата програли 72 сотих секунди. Ми зробили все, що в наших силах. Зазвичай ми бігаємо з іншими дівчатами. А оскільки ми перший раз бігли разом таким складом, то це краще, ніж ми очікували. Закривали чемпіонат естафетою 4 по 200 метрів у юніорів. Сумщину у 3-му забігові представляли Максим Штакін та 3 Олександра – Карпенко, Погорілко та Гринь. У заключному забігу чемпіонату сумчани перетнули фінішну стрічку 3-ми. При цьому, щоб піднятися на п'єдестал пошани, хлопцям забракло 21 сотої секунди. Саме настільки їх випередила у 1-му забігу команда Тернопільської області. Трошки сили не вистачило. Та воно так ще після зими, воно такий період, що ці тренування важкі, і після зими там хто болів, там хто не тренувався, зовсім, і воно таке після зими таке. Я сам оце то болів. У підсумку збірна команда Сумщини посіла 6-е місце у заліку областей. Олександр Качанов, Валерій Коваленко. Новини на UA Суми.